Люди, які полюбляють та вміють влучати у ціль, зібралися перевірити свої сили у турнірі, присвяченому 65-й річниці з Дня Перемоги. Таким чином вони вирішили віддати данину пам'яті та поваги тим людям, які нас захищали. Эти соревнования мы возродили. Раньше проводили с малокалиберного оружия, теперь малокалиберного оружия сейчас нет в городе. Мы проводим с пневматического оружия, чтобы молодежь тоже была подготовлена, показать пример. Змагання організували спільно Центр допризивної підготовки, Союз воїнів-інтернаціоналістів та Донське козацтво. За їхніми словами, відродження стрілкового спорту – добра справа. Бо це показник, що патріотичне виховання проводиться. Ми в прошлом году перший раз провели і вирішили зробити їх традиційними, тому що все-таки соревнования, честь победы – это святое. Самое святое большой праздник – это День Победы. У змаганнях взяли участь козаки, учні центру та колишні вихованці. Переживаю чуть-чуть. Надеюсь, что выиграю. Что главное, чтобы хорошо себя проявить в этом виде спорта, чтобы точно попадать в цель? Нужно тренироваться. Хорошо. Надо выдержку иметь. И все. Тренировки, все тренировки. Нужно тренироваться, тренироваться. Это действительно так. То есть, как правильно говорится, мать учения – это повторение, повторение, повторение. У цьому році кількість учасників збільшилась удвічі. Вміння стріляти перевіряли 32 людини. У мішені намагалися потрапити стрілки від 15 до 60 років. Спортсмени змагалися у двох номінаціях – стрільба з гвинтівки та стрільба з пістолету. За результатами турніру в першій категорії серед спортсменів від 15 до 18 років на третьому місці опинилась Тетяна Різник, на другому – Станіслав Хабібулін. Переможець – Іван Тичинський. Серед старших спортсменів бронзу виборов Дмитро Коновалов. Краще нього виступив Михайло Георгадзе. На першому місці – Геннадій Зінченко. У змаганнях з пістолетної стрільби на третьому місці – Василь Когут. На другому – Михайло Флоров. Переможець – Михайло Георгадзе. Олена Тарасенко, Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».